Всім привітання. Добрий день. Уже зараз і вечір. Їхав з городу, де вирішив заїсти на поле, проїстися. Тут рапс росте. Бачив двох лосів, вельми много козочок. І ось обходив і побачите, такий обломаний. От лозовичка такого маленького. Але вже хоч що. Ось. Якби так свіжо обломаний такі. Такое на дворі вельми добре. Бачно, що олень мало ходить. Даже ніхто тут ходив. Пили пиво, бачите. Ось. Ось такі ось справи. Я думаю, диму. Все, всім привітання. І ще раз. До завтра. Будемо ходити завтра. Будемо бачити, може що і пошансує. Все, до зустрічі.